В Полтаві горіла багатоповерхівка. 12 людей пожежники евакуювали. Зайнялось близько 2-ї ночі на балконі однієї з квартир. Вона повністю вигоріла. Пошкоджено й сусідні помешкання. Через сильне задимлення довелося вивести на вулицю мешканців всього під'їзду. Ніхто не постраждав. За словами місцевих, власники квартири, з якої почалася пожежа, зловживали спиртним. Під час пожежі їх вдома не було. Причини займання наразі встановлює слідство. Я ще не прокинулася, як вже гупали в двері, кричать, виходьте на двір, горять. Вже задихаюся, вже наче в обморок. Я їй доповзла до дверей, двері відкриті, носиш було. А тут же бігали ці, хто вони, спасателі. Схватили мене за руки і тягли отак, тягли аж до низу. Небезпека була в тому, що було дуже велике задимлення. І дим піднімався, угарний газ піднімався по сходовій клітині. Для цього тому було проведено евакуацію людей. Всього евакуйовано 12 чоловік, із них 4 дитини.